Рівень розрахунків населення Хмельниччини за комунальні послуги становить 85%. І це непоганий показник, кажуть статистики. Розповідають, попри значне здорожчання комірного, краяни намагаються сплачувати за все вчасно. До прикладу, за газ навіть переплачують. Щоправда, завдяки субсидії. Якщо нарахування субсидій займає якийсь, напевно, певний час, то послуги, якщо вони спожиті, то за ці послуги виставлено комусь рахунок. І потім, коли приходить субсидія людям, проводяться перерахунки, ну, на сьогоднішній день маємо переплату. Майже 83 мільйони гривень – такі борги подолян за комунальні послуги. Якщо за холодну і гарячу воду, стоки та централізоване опалення краяни сплачують регулярно, то віддавати гроші за утримання будинків, прибирання прибудинкових територій та вивезення побутового сміття чомусь не поспішають. Якщо водопостачання і опалення – це на сьогоднішній день, напевно, послуги номер один, які населення оплачує, то утримання будинків і вивезення побутових відходів, напевно, просто, я так думаю, що на другий план переходить. Тим часом нарахування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг в краї продовжується. Від початку року такі субсидії від держави отримали 176 тисяч домогосподарств. У перерахунку для кожної родини розмір субсидії становить приблизно 1,5 тисячі гривень. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.